На в'їздах у Черкаси відновили блокпости, а ще посилили охорону стратегічних об'єктів області. Усього ж таких понад 40. Зокрема, це міст через Дніпро, Канівська ГЕС та хімічні підприємства. Також збільшили кількість правоохоронних патрулів. Усе через загострення ситуації на сході країни. Детальніше про посилений захист Черкас розповість наша Ірина Малюкова. Віднедавна на кожному в'їзді в місто виставили блокпости. Правоохоронці разом із даївцями стоять тут денно і нічно, аби забезпечити повний спокій черкасців. Відтепер ДАІ контролює не лише безпеку руху, а й безпеку містян. Перевіряють здебільшого великогабаритний транспорт та авто з номерами східних регіонів. Водії на таке не скаржаться. Кажуть, усе розуміють. Я думаю, це правильно. Народ, я думаю, що спокійніше. Я видел на въезде даже в Черкассы бронетранспортер. Ну, говорит о том, что время тяжелое, но я думаю, народ нормально будет к этому. Я положительно отношусь. Конечно же, треба, чтобы проверяли, что, они же тоже виборщ, но они же не всех подряд зупиняют. Щодня зупиняють до сотні автівок. Найкраще такі перевірки, кажуть блокпостівці, сприймають саме східняки. Вони зразу виходять, у них наготовлені паспорта. Зразу документи, відкривають багажник, кажуть, хлопці, ми знаємо, ми вже, як кажуть, обучені. Зразу все предоставляють, перевірили, записали їхні дані, куди направляються, в яких цілях. Все, і виїжджають. Тобто реагують, вони зразу виходять без питань. Возмущення немає ніяких. Окрім того, убезпечили правоохоронці й місто. Кількість патрулів у області збільшили вдвічі. Відтак, щоденно на захист Черкащини заступає понад 6 сотень міліціянтів. Завдяки тісній співпраці з громадськими організаціями, також заступають спільно з працівниками міліції представники громадських організацій, Народної самооборони, воїни АТО Черкащини, які були спільно з нами на передовій, коли ми захищали і підтримували громадський порядок на території Луганської та Донецької області. Козацькі організації, які також є в місті Черкаси, заступають у нас. Усі наряди захисту забезпечили автоматами та засобами індивідуальної охорони. В управлінні запевняють, черкащани можуть спати спокійно. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка новини.